Сьогодні в Чинодіївському дитячому будинку свято. До них приїхали гості і не з порожніми руками, а з купами подарунків. Іграшки, одяг, солодощі, мандарини – усе це отримують вихованці закладу. Тим часом дітлахи розповідають про те, що б хотіли отримати від Миколая Чудотворця. Я хочу, щоб він приніс мені подарунок там, де ляльок причесати. Я не про подарунок. Годинку. Санки, лижі. Я мрію, щоб мені знайшли батьків. І хочу, щоб до мене приходили вони, щоб я з ними жив. В Чинодіївському дитячому будинку зараз виховують понад півсотні дітлахів від 3 до 16 років. Гостям вони завжди раді і не лише у свята, кажуть педагоги. Саме більше, чого не вистачає зараз дітям, то, на жаль, то, що ми не можемо їм купити ні за які гроші, то батьківська любов і постійна увага, постійна турбота. Але в той же самий час дуже важливо для дітей, що про них взагалі пам'ятає навколишній світ, бо наші діти соціалізовані. Ужгородські студенти такі акції організовують вже не вперше. Кажуть, створювати для когось свято завжди приємно. За ініціативи студентів ми збираємо подарунки дітям дитячого будинку. Кожен рік акція називається «Подаруй кожній дитині свято до Дня Святого Миколая». Тобто ми традиційно кожного року збираємо речі, канцтовари купуємо, подарунки – це печиво, цукерки. Дітям потрібно подарувати свято, так як вони не мають батьків на даний момент, поки їх ще не встановили. Ну, для дітей це взагалі свято важливо, в них якісь враження має бути від дитинства, як вони його проводили, як вони його зустрічали. Після вручення подарунків студенти завжди залишаються з дітлахами до вечора, щоб поспілкуватись та почути про їхні заповітні мрії.